Софії Оксанин. «Сталінські корови». Переклад з фінської. Видавництво «Фоліо», Харків, 2011 рік. Читає Галина Шумська. Софія Оксанин. «Сталінські корови». Переклад з фінської. Видавництво «Фоліо», Харків, 2011 рік. Читає Галина Шумська. Софія Оксанин народилася 1977 року. Фінська письменниця, мешкає в Гельсінкі. Її дебютом у літературі став роман «Сталінські корови», опублікований у 2003 році. Відтоді Оксанин – одна з найпопулярніших письменниць Фінляндії, а її романи завоювали не одну престижну літературну премію. Вона епатажна і нетрадиційна, як у житті, так і в літературі. Вона говорить, що мистецтво – це гарний засіб для того, щоб розібратися із травмами, що переходять із покоління в покоління. Саме тому Софія Оксанин пише на такі теми, на які інші писати не зважуються. Роман «Сталінські корови» розповідає про Анну, наполовину фінку, наполовину естонку, як і сама Оксанин, про її життя, пропущене крізь призму гіркого досвіду її матері, бабусі і усієї сім'ї, про сучасність та про ті часи, коли Естонія була частиною Радянського Союзу. Частина перша. Мій перший раз був іншим. Я завжди думала, що це має бути неприємно, незрозуміло, брудно і слизько. Гадала, що в мене буде кровотеча і що живіт дуже болітиме. Завжди думала, що ніколи цього не зроблю. Не зможу, не захочу. Але коли у вухах до болю почала вирувати кров, моє тіло вирішило здатися. Не було іншого вибору. Це було божественно. Вогонь запальнички відображався у моїх млосних блискучих очах. Моя перша цигарка після першого разу. Це також було божественно. Все було божественно. Усе, що по мені було видно – задоволення і радість перемоги. У мене був хворобливий вигляд, і з голосу помітно, що я трохи слабка, але це дрібниці. Я знала, що буде і другий раз, третій, сотий. Але не у всіх однаково. Для когось перший раз стає останнім, але не для тих, хто був у цьому вмілий і для кого це було насолодою. Я ж стала вправною відразу. Через недосвідченість після першої спроби мене знудило в унітаз. Після другої – також. Напевно, у зливному бачку було щось занадто ганебне й образливе. Все-таки не потрібно ставати на коліна перед унітазом. Та ще й варто остерігатися, щоб не забило каналізацію. Ну, як з такою ситуацією впораються хоча б у селі? Коли блювотиння плаває в унітазі, каналізацію не можна прочистити ніяким способом, і нічим не вичерпаєш оту гидоту. Правда, склянки чи щось подібне у ванні завжди можна знайти. Але як їх потім відмити? Ото вже клопіт. Той, хто користується чашкою, може помітити, що смак мила чи рідини для миття посуду
не приховує запаху блювоти. Душ – це, звичайно, добре. Він приглушує звуки і каналізаційну рішитку можна прибрати. Але в душі не можна стовбичити довго. Натомість у туалеті можна. Буцімто припудрити носик – це ж нормально. І всі розуміють, чому жінка зазвичай іде в туалет надовго. Таким чином, не потрібно надмірно поспішати. Якраз встигаєш виблювати все і привести себе до ладу. Я розпочала це з 14 років. Але ніхто цього і не помітив би, якби я не розповіла. Проте на мою розповідь ніхто не хотів зважати. І навіть якби хтось і побачив, то не міг би вплинути на мене. Мій Господь і Творець, ось хто наді мною владний. Значить, так треба Господові, щоб під Його захистом моя жіноча природа розквітла, а мені треба лише дослухатись і шанувати Його. Тоді Він дасть мені те, що я хочу. Ідеальне жіноче тіло, ідеальне для мене, ідеальне для Бога, ідеальне для світу. А ідеальне тіло зробить з мене ідеальну жінку, прекрасну жінку, розумну та принадну жінку. Ту, на яку дивляться, ту, якою захоплюються. 1971. Катерина запізнювалася на перше побачення більш ніж на півгодини. Але її чекали. Фінський чоловік накинув на неї оком на танцях минулого тижня і лише вичікував, поки Катерина не зможе відмовити. Чоловік тільки запитав фінською, чому б ні? Катерина не знала, чи зрозуміє чоловік, якщо вона відповість, що танці зараз не звеселяють її, що вона втомлена, що вона прийшла тільки заради подруги, яка хотіла, щоб Катерині було весело тут, у Рая. Тому вона й прийшла. Як виявилося, Рая була не звичайною кав'ярнею, як вони гадали, а рестораном. І, як правило, тут дівчатам не годиться відвідувати ресторани без супроводу чоловіків. Після кількох охів і ахів через таку необачність дівчат метр дотелю все-таки не виставив їх з ресторану, а лише всадовив за столик у тихе непомітне місце і підійшов пізніше поглянути, чи все у них гаразд. З цієї важливої причини Катерина і не хотіла танцювати. Зовсім. Але Фін прийшов запросити саме Катерину. Після першого танцю подякував, провів її до столика, потім ще попрохав потанцювати з ним хоча б один танець. І Катерина вже вкотре почула оте багаторазове «дякую» фінською після танцю. «Дякую» було першим словом фінською, яке вона запам'ятала. Захекана Катерина сіла за столик, за яким її чекав той хлопець. Замовила каву з коньяком. Фіна зовсім
чому з них капає і чому вона прийшла з ними на побачення. Катерина пояснила, що вона сама йшла на роботу поміняти необхідні частини трубопроводу. На роботу? А вже ж, Катерина працює ремонтником. Хіба вона не розповідала про це, коли Фін сказав, що працює на будівництві готелю «Віру»? Катерина зрозуміла з виразу обличчя Фіна, що без кранів і дверних ручок він їй не повірить. Катерину це роздратувало. Вона підвела голову і сказала, що їй конче потрібно зараз піти в магазин і поміняти потрібні частини. А власне в той самий магазин, який знаходиться навпроти ресторану, на протилежній стороні вулиці. Інженер з іншої фірми має там чекати на неї, щоб віддати пакет зі штуцерами. Вона тому й погодилася зустрітися з Фіном саме в цьому ресторані, бо їй це по дорозі. Може, у Фінляндії жінки не працюють ремонтниками, а в її країні працюють. Але ж там зовсім нема перерв на каву, посміхнувся Фін. Перерви на каву? Фін зголосився розповісти про перерви на каву, якщо Катерина сяде і вип'є коньяку. Катерина присіла на край стільця. Перерва на каву – обов'язкова складова споживання кави. Для Катерини це здавалося дивним. Чому це такі перерви на каву є необхідними? І чому не можна працювати в суботу? Про будівельний майданчик готелю «Віру» Катерина вже чула й раніше. Завдяки цьому спільному проєкту Фінляндії та Естонії слава про фінських робітників поширилась далеко за межі міста. Про фінську робочу силу ніхто поганого слова не чув. У її ж країні, навпаки, цей готель ніколи б не був завершений. Кажуть, що фінські будівельники швидко роблять усе, що необхідно. Роблять якісно і старанно. Матеріали не пропадають. Будівля не розвалюється на наступний день після здачі. І взагалі таке враження, ніби у них по 7 рук і ніг. І що у їх робочих комбінезонах є спеціальні кишені для інструментів, так що нема потреби постійно спускатися за ними. Фіни завжди в роботі, в той час як її земляки завжди мляві і п'яні. Такі ж неповороткі і незграбні, як воли, яких змусити рухатися можна лише силою. Катерина нікуди не пішла і залишилася в ресторані. Ну, зрештою, вона може поміняти крани для штуцерів і завтра, або вигадати щось інше. Скажімо, що були відсутні потрібні деталі. Схоже, безробіття у Фінляндії не таке велике, як стверджують, хоча це і капіталістична країна. Зате фіни регулярно займаються спортом, плавають і ходять на лижах. У соціалістичних країнах навряд чи повірять, що молодь сама займається спортом, що це не примусово, і що тут є причини радіти і сміятися. Катерині доводилося запевняти фінів, що вона ходила не в російськомовну школу. А вже ж, можна отримати освіту естонською. І, звичайно, їй необхідно працювати. Не можна бути безробітною. Безробітних практично нема. Катерина дістала з сумочки трудову книжку і показала Фінові. Така є у кожного. Її дають ще в школі під час проходження практики, а потім занотовують, де людина працювала, і коли повертаються в школу, то пишуть, що людина продовжує вчитися в школі. По закінченні школи, коли людина йде на роботу –
В книжці пишеться назва установи, посада і дата. Після звільнення робиться помітка про це. Відкритих дат не може бути абсолютно. Про допомогу у зв'язку з безробіттям Катерина теж нічого не чула. Ні, такого немає. А що ж тут фінам незрозуміло? Незрозумілими є відвідини роботи під час відпустки і те, що заробітна платня перераховується в банк і її отримують по чеку, а не передають відразу на руки, як у нас. Фін почав справляти на Катерину приємне враження. І хто зна, може їй захочеться зустрітися з ним ще раз. Катерина поглянула на чоловіка. Приблизно одного з нею віку, охайно вдягнений, приємно пахне, навіть дуже приємно. Звісно, Катерина хоче побачити його знову. Хоча вона так і не збагнула суть перерв на каву. А ще, чому не працюють у суботу? Ходжу лише в туалет. І об'єм стегон 93 сантиметри. Рожева рулетка важить лише кілька грамів. Вона чудово поміщається в кишеню, сумку, гаманець. Нею можна навіть зав'язати волосся чи обв'язати зап'ястя як браслетом. Або палець як обручкою. Її можна крутити. І вона діє заспокійливо, як, скажімо, чотки. Іду лише припудрити носик. Стегна 92 сантиметри. Вибачте, а де тут убиральня? 92 сантиметри. Та робіть, що хочете, хоч паліть, поки я в туалеті. І все одно 92 сантиметри. Милий, у жіночому туалеті така велика черга, довелося чекати майже вічність. 91 сантиметр. Ні, мамо, я зараз нічого не хочу. Що? Йдеш на вулицю? А ти коли прийдеш? Пізно? Батько сьогодні не прийде? 93 сантиметри. А вже ж, я з'їм усе, мамо. 93 сантиметри. Як багато. Коли їжа вже достатньо розмазана по тарілці, мама відходить, а я викидаю всю їжу у смітник. Так, звісно, діти запрошені, і для півсотні дітей треба купити печиво. 91 сантиметр. Промовляю всоте, дякую. Ні-ні, дякую, не зараз. Уже поїла. Хіба що згодом. 90 сантиметрів. Обіцяю. Обіцяю, я обіцяю з'їсти це. 92 сантиметри. Я вже їла сьогодні кілька разів. Так, я точно сьогодні їла вже багато разів. Уже поїла. Я вже поїла в школі. Я вже поїла в бабусі. Я вже поїла вдома. Я вже поїла в Ірен. Я вже поїла в школі в Ірен.
третій день, тобто середа, середина тижня. Скоро Катерина придбала естонсько-фінський розмовник, і фін читав уголос слова у перший візит Катерини. І слово «ело» неможливо було вимовити, бо естонською це буде «ара». І сказати «ело» було б смішно, адже так говорять лише діти, які ще не навчилися вимовляти звук «р». Перше слово, яке неможливо було знайти в розмовнику, було «юстосукка». Примітка. Дослівний переклад цього слова – «сирні шкарпетки», тобто ті, які, вочевидь, неприємно пахнуть. А в Естонії немає окремого слова, яке позначало б «чоловічі шкарпетки, ношені протягом дня». Катерина якось не взяла до уваги, що в її країні чоловічі ноги ніколи не пахли якось особливо. І вони, чоловіки, ніколи не переймалися тим, що не поміняли шкарпетки. Ну, все ж таки потрібно було трохи прокоментувати ситуацію з Хуго, її попереднім кавалером. У Хуго було не дуже багато шкарпеток. Може, він і міняв їх щодня. А може, ноги в естонських чоловіків пітніють менше, або той піт просто менше тхне? У книжці написано, що при набряку вушних слинних залоз я мала б виглядати як хом'як. Але Хукка називав мене кішечкою, маленькою кішечкою. У книжці сказано, що я мала б виглядати пригніченою і абсолютно непривабливою після блювоти. Але я почувалася напрочуд добре. У книжці сказано, що зуби тьмяніють. Але мої зуби виглядали чудово, без жодного пошкодження. Ясно, можливо, трошки і набрякли, але окрім цього не було ніяких відхилень від норми. А ще говорять про так звану булімічну посмішку, яка виникає через руйнування передніх зубів. Нісенітниці. Ну, просто таки смішно. 14 років. А я все ще жива. Що ж ви на це скажете, ті, хто називали себе знахарями? Що ж ти на це скажеш, люба лікарко Джоан Гомес? Адже згідно з твоїми приписами, людям, хворим на булімію, не можна використовувати косметику, бо це виглядало б дуже погано. Що скажеш, лікарю Гомес, коли подивишся на моє обличчя? А моє волосся, Джоан Гомес, як відреагуєш на нього? Я мала б бути лисою дівчиною, наче з концентраційного табору, з абсолютно нікчемними екскрементами і смердючим подихом. Дівчиною, чиї подруги по нещастю більше ніколи не змогли б народити дитину. І серце уже не могло б перекачувати кров. Лише калорії. Наче щойно з Воркути. Я мала б бути картинкою, яку художники змальовують саме перед смертю. Розмиті лінії, глибокі очні ямки, прозора шкіра над черепом. Я мала б промовляти ті слова, які письменники пишуть в останній день свого життя. Мала б писати такі самі непевні рядки, які все тоншають і нарешті закінчуються прямою лінією, як кардіограма після зупинки серця. Хіба так не було? Пеггі Клауд П'єр. Хіба не було так, що почерк хворою на анорексію ледве-ледве можна розібрати? Що?
Так і мало бути. Ну що ж, розкажи тоді, чому я виглядаю такою сяючою і рожевощокою? Чому з моїм животом усе гаразд? Він не роздувся? Чому він тихий? Чому не видає неприємних і страшних звуків, таких, про які ти попереджала? Чому ж я користуюся популярністю в ресторанах? Чому мої коханці не висмикують свою руку з моєї? Хіба мої поцілунки не повинні мати присмак блювоти, що відштовхнуло б їх від мене? Як це можливо, що я отримала найкращі оцінки на випускних екзаменах? Хоча в перервах між ними бігала в туалет, щоб привести себе до ладу, щоб виблювати всю їжу. Що таке маленьке запаморочення порівняно з усім цим? Хіба щось значить мій пересохлий рот? Чому ж тоді мені треба відмовитися від мого прекрасного кохання, мого творця і мого Бога? 1972. Катерина знає 1680 слів фінською. Фін хвалить знання Катерини з фінської мови. Голова бабусі здавалася лисою через погану завивку. Щока, покрита грибком, виглядала жахливо. Особливо при світлі. Тоді вона здавалася сірою і покритою трутизною. Мої свіжі дівочі щоки також мали б виглядати так само. Якщо це не передчасне старіння, тоді що це? Точно, гіпогонадизм. Через нього я і ця бабуся мали б виглядати однаково. Хоча родичами ми з нею ніколи не були. Попри все, ця бабуся любить мене. Навіть живе в тій самій багатоповерхівці, що й ми раніше. І знайома мені ще відтоді. Моя рідна бабуся ніколи не вміла адекватно ставитися до іноземців, так як інші корінні жителі Фінляндії. Маленька, хоробра жіночка з Прибалтики, себто моя мама, була першою іноземкою, яку моя бабуся зустріла у своєму житті. Карелів вона, звісно, бачила, коли ті переїхали у Фінляндію. Тому кожне друге речення починалося з того, що карели те роблять так, а це отак. Якщо мама пила каву, то бабуся зауважувала, що карели також п'ють каву. Коли мама готувала їжу, ми відразу дізнавалися про те, що карели також вживають незвичну їжу. І навіть якщо мама сякалася, бабуся тут же сповіщала, що, о чудо, карели також так роблять. Минуло більше року, перш ніж мамі пояснили, чому бабуся так часто вплутує карелів у наше повсякденне життя. Може, такі розмови були лише незугарним намаганням зблизитися з мамою. Ймовірно, їй приносило задоволення згадувати когось чужого і незнайомого в щоденних балачках. Може, вона не була впевнена, що мама взагалі розуміє фінську, бо сама вона не знала жодного діалекту, окрім того, яким розмовляла. Може й так, але точно одне.
Бабуся, яка мене любить, простягає яблуко, щоб я його взяла, і в той же час порпається в своїй сумці. Я, звісно, знаю, що вона хоче витягти. Гаманець. Краще б вона цього не робила. Ну, навіщо вона його дістає? Я не хочу навіть яблука. Я бачу гроші, за які можна купити все, від чого буде нудити цілий день і цілу ніч. Адже вони більше ні на що не придатні. Бабуся слухняно кладе сумку назад. Вона хороша, але не така слухняна, як би мені хотілося. Знов відкриває гаманець. А другою рукою все простягає мені яблуко, яке я не беру. І бабуся здивовано піднімає голову. Чом я не беру? Адже воно гарне і чисте. Я ж люблю яблука. Ну, звісно, бабуся це знає. Але вона не знає, що я надаю перевагу яблукам тоді, коли їсти взагалі можна. Бабуся питає, що сталося. І мені вкрай необхідно хутко взяти яблуко, але не занадто швидко, не підозріло швидко, але настільки швидко, щоб бабусі здалося, наче я просто задумалася і тому не помітила простягнутого яблука, щоб не виникало ніяких питань. Щоб я не сумнівалася, не переживала ні про що, не робила ніякого страшного вибору, хоча тільки-но його зробила у цю мить, поки чекала, як її рука витягне гаманець із сумки. Якби бабуся запропонувала яблуко раніше, а не коли діставала гаманець, я б могла сказати: «Ні-ні, зачекай, я забула про зустріч, мені треба бігти». Тоді я б не потрапила в таку ситуацію, і мені не довелося б вирішувати, що робити. Я спокійно провела б вечір, тобто достатньо часу для того, щоб сказати, що ніч буде спокійною. Але бабуся не розуміє цього. А також того, що мене не можна дражнити грошима, коли в мене їх немає, і я знаю, на що вони мені підуть. Треба бігти стрімголов, вигадати щось, прощатися. Але я залишилася стояти на місці, втупившись у бабусину руку, яка витягає гладеньку купюру, і кладе її мені в руку, яка запихає її у кишеню. У кишені стало гаряче аж до кісток. Білет державної скарбниці. Зовсім новенький. Я хотіла б викинути яблуко і йти. Але ж так не можна чинити з бабусею. Доводиться крутити яблуко в руці, аж поки в ньому не з'явилась вм'ятина. А бабусі хочеться ще й поспілкуватися. Слухаю і киваю головою. В нозі коле. Мені необхідно йти. Магазин от-от зачиниться. Будуть відкриті лише кіоски, а там ціни набагато вищі. Ну, яка користь від великих грошей, якщо на них не купиш вдосталь їжі? Це було б нестерпно. Гойдаю ногою туди-сюди, затисла яблуко. Не знаю, куди його покласти. Воно не влізе в кишеню, там уже лежать гроші. І не можу зважитися вкусити його хоч раз. Уже вирішила, що робитиму сьогодні ввечері. Відтак не можна їсти яблуко. Коли взяла гроші, яблука ввійшли у список забороненого. З цього нічого не вийде. Мені цього не треба сьогодні. А чого ж тоді тримаю його в руці? І нагадую собі, що не треба було залишатися, коли бабусина рука шукала гаманець.
Бабуся гадає, що допомагає, бо на моєму рахунку нуль. Адже я зможу придбати все найнеобхідніше. Каву і сигарети, мило і шампунь, основні продукти харчування, як-от хліб і масло, яких людям вистачає на кілька днів. А в мене лише на годину. Усміхаюся бабусі, киваю головою, а в самої думка. Ну, відпусти, відпусти, я піду. Через оті двері на вулицю. Повільно, ніби ні про що і не турбуюсь. Розслаблено. А за рогом можна вже бігти. Ще встигну куди завгодно. Але бабуся все говорить і говорить. Повільно міняє положення ніг. Підлога заскрипіла. Я виглядаю спокійною і зацікавленою. Випиваю ще чашку кави. Як я тільки витримую? Помічаю, що не можу зосередитись на ковтанні. Думаю лише про час. І про те, що треба йти. Про купюру, яка гріє кишеню, і її заспокійливу гладкість. Нарешті бабусин стілець скрипнув так, що стало зрозуміло, що вона скоро підведеться. Ще є півгодини. Намагаюся не бігти по дорозі в магазин. Підбори, звісно, мелькають швидко, як у німому кіно, тільки голосно цокотять по гельсінській бруківці. Мамині підбори цокали так само, коли вона йшла дорогами старого міста, але не в дитинстві, у маленькому провінційному фінському містечку, де тротуари були не асфальтовані. Завжди, ми завжди поспішали у Таліні, адже часу для важливих справ було обмаль, і важко було передбачити, скільки потрібно на ту чи іншу справу. Тому майже завжди доводилося бігати, але так, щоб не надто привертати увагу. Бігати так само, як і зараз, озираючись навколо, вдивляючись, чи той чоловік виглядав так само, як і той, що стояв у черзі біля магазину. Чи то в нього просто такий самий піджак? Мама питала в мене, але я не була впевнена. Тривале вдивляння діяло збудливо, і мені було цікаво. А мама була перелякана. Я ще не вміла боятися. Там це було звичним. Тут звичним є це. Мій звичайний день. Так само, як і в Таліні, вдивляюся і зараз, чи ніхто із знайомих не йде мені назустріч. Сповільнюю ходу по дорозі за покупками. І в магазині нікого, з ким завжди купувала легку їжу, і хто бачив би, що я знаю такі продукти. І нікого, хто побачив би мене кілька днів тому, коли я несла пакети з яйцями і морозивом у свій маленький будиночок, оглядаючись, щоб ніхто не бачив. Дякувати Богові, в мій раціон входить зараз не тільки солодке і не лише такі продукти, як от бабки, шоколад і пудинг. Трошки спіткнулася, але проскакала на одній нозі лише кілька разів. Зовсім як
редискова верхівка, в якої ззовні червоні-червоні комуністичні члени партії, а всередині сліпучо-білі патріоти. Це їх мама зрадила, переспавши з Фіном. Справді, зганьбилася. Хоча вона була чи не єдиною з курсу, хто відмовлявся від вступу в партію і не приєднувався до загального співу «Союз нерушимий республік свободних сплетіла навеки Велика Русь, да здравствует созданий волі народов великий, могучий Совєтський Союз». Зневага партії до мами була великою, тому вона не хотіла додавати до свого образу такої фінської деталі, як кросівки. У фінів, які прибували на кораблях до Талліна, завжди на ногах були кросівки. Новенькі, білі, наче власного вжитку, так стверджували митники. Фіни у кросівках чекали біля готелю або воріт, щоб якийсь аферист підійшов і запитав ціну взуття. А потім вони, фіни, відправлялися пити на отримані рублі. Охоронець у супермаркеті стоїть біля вхідних дверей і палить. Знаю, що є ще час, але відчуття страху і досі стукає десь унизу грудини. А якби не встигла? Прослизаю всередину. Серце гупає, у вухах шумить, але зараз уже нічого не турбує. Я вже всередині. Ніхто не вижене геть, поки я не куплю все, що мені потрібно. Беру корзину. Біля фруктів уповільнюю ходу, але не зупиняюся. Прямую до хліба. Він важливіший. Свіжий хліб, щойно спечений. Ще парує у пакеті. Теплі, запашні скибки хліба. На них добре намазувати масло, яке тане, наче рідке золото. У час закриття магазину марно сподіватися застати свіжий хліб, але я не даю запаморочливому запаху хліба вивітритися з моєї голови. На поличці лишився якийсь буханець, чия свіжість заставляє смоктати палець, коли намагаюся пройти повз. А вдома можна уявити ввісні, як цей хліб парує і розтоплює шар масла. Продовжую блукати між прилавками до останньої хвилини. Затримуюся завжди біля полиць з їжею. Вивчаю нові товари. Насолоджуюся. Читаю склад продуктів. Грошей на все не вистачить. Новенький пакет забула в сумці під корзинкою. Тоді ж потрапляють напоєні сонцем томати, себто насправді банка впала туди сама собою. О, Ісусе, я таки вправна в цьому. Охоронець як охоронець, пильний погляд, а каса як митниця. Попри це, при касі універсаму посміхаються і вітають за всіма правилами радянського етикету. Список заборонених речей у декларації залишається однаковим з року в рік. Ні, зброї чи снарядів немає. Немає і предметів старовини, наркотичних речовин чи інструментів для їх споживання. І радянських лотерейних білетів також нема. Скоро всюди, де тільки можна, треба буде письмово підтверджувати, що в тебе їх таки нема. До того, речей, які обкладаються митними, входять друковані видання, рукописи, фільми, звукові диски і магнітофонні стрічки –
поштові марки, інструменти для малювання і таке інше. Так само, як і рослини, фрукти, насіння, живі тварини і птахи, а також сирі продукти з котарства і дичина. І не можна брати у подорож таких речей, які не належать до особистих. До переліку особистих входять дорогоцінні метали і коштовне каміння. Мама щороку вносила до декларації одну і ту саму обручку і сережки. Щоразу вона показувала їх митнику. Ось моя обручка, ось сережки, ось уся готівка. Перед митником відкривають кавові пакети та тюбики зубної пасти. Якийсь чоловік виявився таким дурним, що спробував таємно перевести Біблію. Якось і мою сумку просвічували. Моє дорожнє чтиво проступало сірими смужками. Інколи дивилися, які там книги. Інколи ні. Але перевізник Біблії був настільки дурним, що уявив, буцімто зможе перевести її непомітно, загорнувши у фольгу, яку при просвічуванні видно набагато краще, ніж звичайний папір. От ідіот! Я б не припустилася такої помилки. У той час, як мама проходить повз митника і підносить сумки до апарата просвічування, я приглядаюсь до роботи митника та до роботи інших пунктів контролю. Якось я запропонувала мамі, що можу щось перевезти у своїй сумочці, адже я маленька дівчинка, і ніхто не буде перевіряти мою маленьку сумочку, в якій лежить флейта і таблетки фтору. Туди можна покласти що завгодно. Але мама не погодилася. Першого разу я засунула в свою сумку чималу ляльку і червоного пластикового зайця. Мама багато разів нагадувала, що нічого з того, що не могло б знадобитися, із собою не братимемо. Однак сумки були досить важкими. У нас саме стільки загальновживаної валюти, скільки можна перевозити згідно з останніми обмеженнями. Ну, звісно, мій червоний заєць до списку найнеобхіднішого не потрапляє. Хоча я його обожнюю і скрізь тягаю з собою. Це створіння передбачає маленьку інтригу і хитрість, невинні погляди. Коли поверталися назад до Фінляндії, я засунула собі під блузку виданий ще в минулому десятилітті баптистський молитовник, який знайшла на бабусиному горищі. Має пощастити. Я усміхаюся особливою посмішкою. Всередині широкою і хитрою, ззовні ж невинною. Із схованим у сумці зайцем, усмішкою, яка приховує таємницю. Чиясь голова постійно хилиться, але не можна, щоб це була голова Анни чи Анниної мами. Посмішка така ж сама, як і тоді, коли пробираюсь на люди після блювання. Правда, тоді вона тільки трошки більш розслаблена, але та ж сама. Ця посмішка танцює всередині і каже: «Ось тобі». 1972.
У дядька Катерини була друкарська машинка, яка залишилася йому ще з часів війни, яку в нього не відібрали. Отож на ній він і вистукує свої послання. До речі, у приватних осіб немає друкарської машинки. Та, власне, навіщо вона їм? На машинці можна вправно щось надрукувати і на роботі. Катерина думає про Фіна. Він надіслав телеграму, що через 3 дні вже приїде з Фінляндії. Чи перевіряють у Фінляндії усі друкарські машинки щорічно? Треба запитати. Кожного літа, коли ми проводимо більшість свого часу в гостях у бабусі, маминої мами, мама завжди товстіє на кілограм. У робочих поїздках такої можливості в неї нема. Під час тривалого усного перекладу вона ніколи не встигає доїсти все так, щоб тарілка залишилася порожньою. Але під час інших подорожей, коротших чи довших, мама нарешті допадається до їжі і поправляється. Правда, відразу і скидає набране. Щойно ми повертаємося до Фінляндії. Скидає до 50 кілограмів. Важить, як і раніше, як я зараз. Ми дуже схожі, я і мама. У нас однакова будова тіла та зріст, в обох вузькі плечі, тонкі зап'ястя і однаковий розмір взуття – 40-й. І навіть форма голови. 14 років я крутилася довкола цих 50 кілограмів, але повертаюся завжди до них. Повертаюся, хоча і не хотіла б. Повертаюся, хоча і не намагаюся. Вага просто завжди залишається такою ж. 14 років тому я вже виглядала цілком як доросла. І ми з мамою могли б носити однаковий одяг, якби тільки наші смаки не були такими різними. Ми не їмо однакову їжу, хоча мама й навчилася їсти фінську їжу. Мене ж вона до цього ніколи не змушувала. Загалом, я була така перебірлива в їжі, що мама готувала все виключно з моїми побажаннями. Вона запихала мене десертами і плитками шоколаду, хоча у Фінляндії цього порівняно мало було, в Естонії так само, та ще й тому, що мені треба було запастися на довгу фінську зиму. Фінське какао я пити не хотіла, отож бабуся надсилала какао з Естонії в пакетиках із сульфатної целюлози поміж шоколадних цукерок. Через брак грошей мама в Фінляндії не могла купити мені стільки шоколаду і тістечок, скільки вимагав мій вічно ласий на солодке шлунок. Але тоді, коли могла зробити це, вона хотіла дати мені все. До того ж, мама не страждала від хронічного потягу до солодкого. Вона з більшим задоволенням їла солоні закуски та іншу звичну естонську їжу, яку набирала для Фінляндії. Я ж отримувала будь-які солодощі, абсолютно все. Усілякі шоколадні вироби. Мені. Шматочок того і цього. Мені. Торти, пакети печива, меренга. Мені. Все мені. Ну як же тоді можна було навчитися почуття міри? Я ні разу не купувала бананів чи апельсинів. Їх мені треба щонайменше кілограм. А вміст моєї корзинки з їжею більше схожий на п'ятничну покупку великої сім'ї або на те, як я з сім'єю збираюся на дачу на острові на тиждень. І нікому не приходить в голову, що я скуповуюся так щотижня.
Не вмію я купувати трошки лакриці. Мені необхідно тільки повний мішечок. Або нічого. Готую 2 літри супу з квашеної капусти на день і їм його протягом 1 дня. Томатний суп так само. У мене не виходить розділити ці 2 літри на 2-3 дні. Або хоча б їсти цей суп кілька разів на день, а не заразом. Або я не їм нічогісінько. Не можу фарбувати лише вії. Мені треба робити макіяж повністю. Не вмію викурювати лише 1 сигарету. Мені треба 1 за 1. Не вмію використовувати парфуми в міру. Лю стільки, що пахтить аж до під'їзду. Не вмію навіть говорити по телефону 1/4 години. Або 5 годин, або 5 секунд. А коли розгуляюсь, то на всю котушку. Хліб, сир, апельсиновий мармелад, вівсяне печиво, шоколадні тістечка, плитки шоколаду, піци, карельські пиріжки, торти з амброзією, морозиво з манго і динею. Ввімкнути духовку. Кава капає, масло стікає на стіл. Треба тільки, щоб воно не було занадто жирне, але якісне. Увімкнути музику, вимкнути телефон і можна починати їсти. Починаю завжди з морозива. Вже засвоїла, що не можна починати з хліба, якщо не їла багато днів. Після тривалого голодування хліб важко вивернути зі шлунка, хіба що засунути в горлянку всю руку. Морозиво – найкраща змазка. Воно чудово допомагає їжі виштовхуватися зі шлунка, і після цього можна хоч танцювати. Окрім того, морозиво добре підходить для споживання у короткі, нешкідливі перекуси. Свіжовиблюване морозиво смакує і пахне майже так само, як і свіже. Після морозива продовжую хлібом і маслом, без питва. Бо запиванням хліба утруднюю блювання, хоча завжди вважала, що навпаки. Так, чудово. 1, 2, 3. Хліб. 1, 2, 3. Сир. Піци уже готові в духовці. Отож, піца. 1, 2, 3. В рот і в рот. І булочки пектися. То як же я могла хоч колись досягти міри? Хоча б у стосунках з людьми, у ставленні до хубки, при близькості, у ліжку, у чому завгодно. Можу лягти в ліжко задля сексу і кохати без сексу, але не кохати і спати разом одночасно. І турбуватися про когось можу навіть більше, ніж треба, навіть якщо в цьому нема нічого цікавого чи романтичного. І тому можу навіть обрати те, що не викликає ніяких почуттів. Жодне почуття не проб'ється до середини. А найважливіше, я сама вирішую, чи з'їсти мені 2 літри цього супу просто зараз, чи ні. І щоб нікому не було діла, коли я востаннє їла. Щоб ніхто навіть не знав, коли я хочу їсти, а коли ні.
під час їжі виймаю з холодильника і те, що лишила для Хукки. Інколи моє бажання поїсти починалося саме з цієї їжі. Коли посварюся з Хуккою, мщуся йому тим, що беру їжу, призначену для нього, а потім мене від неї нудить. На думку Хукки, це весело, бо абсолютно абсурдно. Але, як на мене, то немає нічого нормальнішого і доцільнішого. Я мщуся Хуці у той спосіб, що йому найдорожче, тобто через саму себе. Дуже просто. Наприклад, одного разу я виблювала тортом, який уже принесли на день народження до нього на квартиру. І поставили в холодильник, але у нас вийшло маленьке непорозуміння, і коли Хукка зайшов у ванну, я швидко втекла з тортом до себе додому. Гості, яким мій шедевральний торт був уже розрекламований, мали прийти через годину. Не знаю, що він вигадав для пояснення. Коли Хука ображає мене, йому не потрібен мій торт. Коли він ображає мій торт, йому не потрібна я. Або він хоче нас обох, або не отримує нічого. І коли починає сильно мене дратувати, тоді я роблю найкращі торти для Хуки, і моя мама робила найкращі для мене. І її мама для неї. Для того, щоб скуштувати її улюблених страв, нам, звісно, треба їхати до Естонії. І тільки тоді там плита і духовка смажать усе, як треба, під пильним наглядом бабусі. Бабуся трохи не здужує, тому не може приїхати до Талліна і зустріти нас, хоча запрошення нам присилають саме до Талліна. І нікуди більше. А нам треба таємно прослизнути за межі Талліна в село. Іноземці потрапляють в Радянський Союз без туристичної путівки тільки на кілька днів. І їхніми пунктами призначення є тільки великі міста. Перш за все Москва, Ленінград, Рига і Талін. Виборг тільки тоді, коли є запрошення. Ну, тоді можна лишитись надовше. Отримати згоду за запрошенням відвідати країну часто дуже важко, і багатьом відмовляють з невідомих причин. До того ж, таке запрошення можуть прислати лише близькі родичі, скажімо, брати чи сестри, батьки і діти. Тобто використання запрошення можливе тільки до близьких родичів, які живуть за кордоном. Пізніше подорожі стали простішими і просто знайомі потрапили до кола людей, які можуть отримати візу. Подорожі завжди були цікавими. Найкраще пам'ятаю ті роки, коли ми залишалися на ніч у Талліні, у бабусиної давньої знайомої Юлі. Потім пробудження. Мама вже пішла на стоянку таксі. Там у черзі можна простояти скільки завгодно, бо черги на таксі завжди були нескінченно довгими. Нарешті звук таксі у нас на подвір'ї, куди ми зносимо всі свої сумки. Коли водій таксі зрозумів, що це замовлення на кругленьку суму, він став допомагати зносити речі, сподіваючись налагодити контакти з іноземцями. Це було винятком. Зазвичай таксисти не відчиняли клієнтам дверці. Хто б то не був – іноземці чи земляки – таксисти ніколи не допомагали піднімати сумки, не кажучи вже про те, щоб відкрити багажник. Це давало мамі привід кричати і сварити водіїв, мовляв, від них ніякої користі, хоча б не заважали. Водій не ворухнувся. Коли з'явилися приватні таксі, треба було перш ніж сідати в машину, запитати, чи готовий водій їхати туди, куди треба. Бо ніколи не було впевненості.
запитання зберігало нерви і ноги. Набагато простіше було говорити фінською. В такому разі все йшло вдало, хоча водій не міг нічого зрозуміти, окрім того, що його клієнти – іноземці. Вже в машині можна було переходити на російську, щоб упевнитися в тому, що доїдемо саме куди треба. Поїзди й автобуси були відкинутими альтернативами тільки через багаж, адже нам доводилося купувати все необхідне у Таліні. У селі ми не могли пересуватися наугад, і з багажем це було ще більш жахливо. Поїзди теж були занадто людними. Занадто багато людей, занадто багато злочинців, занадто багато уваги. Звісно, приїзд на таксі також викликав багато уваги для того, щоб бути найкращим вибором. Талінські таксі не їздили у сільській місцевості, тільки колгоспні вантажівки, але все ж це був єдиний вихід. Рідко траплялися знайомі, і мама не довіряла їм так само, щоб попросити відвезти нас. Ніякої суми тоді не вистачало. Завжди хотіли чогось зверху. До того ж, було зовсім ні до чого, щоб хтось ще знав наше точне місце перебування. Безпечніше і простіше було взяти таксі і заплатити водієві добрячу надбавку, яка вдвічі перевищувала вартість поїздки. Того разу водій таксі допоміг повиносити сумки і пакети до бабусі на подвір'я і пообіцяв приїхати за нами з Таліна у потрібний день. Залишив мамі свої координати, щоб ми зверталися у будь-якій потребі. Заповзятливість при контактах із Заходом була написана на обличчі. Це власний світ Анни. Світ Анни там, де Аннина мама щаслива. У місці щастя всі жінки носять спідниці. Тому Анна перевдягається із брюк у спідницю чи плаття відразу, як приходить зі школи додому. Бо в спідниці краще. У 80-х роках фінські жінки не носили спідниць, так само, як і дівчатка в школах. Тому у Фінляндії Анні треба було замаскуватися, вдягаючи фінські джинси, зливаючись із натовпом, хоча вона насправді не дуже того хотіла. Якось Анна прийшла у дитячий садок у домашній сукні, і няня відразу спитала, чи в неї часом не день народження, адже вона так ошатно вдягнена. У місцях щастя Анні на людях треба було носити брюки, але з іншої причини – щоб відрізнятися і поводитися як іноземка. Спідниця підходила лише тоді, коли вона виглядала достатньо імпортною. Джинсова спідниця підходила. Але вона не повинна бути занадто короткою чи нарядною, тому що тамтешні дівчата не дотримувались такої моди. Анна ж таке полюбляла найбільше, адже це так красиво. Але публічно це стало можливе лише через 15 років, коли естонські тінейджери дійдуть до таких же об'ємів стегон для стрейчевих брюк, як і їхні ровесниці в Гельсінкі. І місце
спідниці носять там, де приємно і легко бути. Де найкраще бути. Де бруківка, сонце, сміх. І не зважають на дощі і черги. Стиглі вишні і бузкові хащі. Старезні хутори і вітряки. Очеретяні дахи і пахучі столи з ялівцю, на яких стоять старі алюмінієві сковорідки і каструлі. А на гілці старого ясеня висять дзбаночки для молока. Мамо, мамо, поїхали назад. 1976. Катерина погодилася піти на різдвяне богослужіння. Тиша, спричинена однією фразою, наповнена поглядами, спрямованими на неї. Як вона наважилася? Як вона могла? Сьогодні переддень Різдва. І на роботі, може, трошки тихіше, але загалом цей день такий же, як і інші робочі дні. Всі здогадалися, що Катерина пожартувала. І почала сміятися, і всі інші також почали сміятися досить швидко, щоб не здатися недотямкуватими і показати, що вони вважають жарт Катерини дотепним, і їм подобається те, що вона говорить. Фін поїхав на Різдво у Фінляндію. Катерина також хотіла поїхати до батьків, але не може, бо саме перед день свята, а на свято їй треба бути на роботі, як і в звичайний день. До того ж, автобуси та поїзди не їздять так часто, щоб вона запросто могла встигнути назад до Талліна. Яке тоді Різдво, якщо треба бути на роботі і в школі, як і в звичайний день? Отож, різдвяні канікули є звичайними днями. На місце давніх свят прийшли нові свята. Зовсім в інший час і зовсім з інших причин. Катерині хочеться, щоб Різдво повернулося. Катерина хоче, щоб у неї було право на Різдво. Хоче отримати нову нічну сорочку і почути різдвяні колядки. А ще ялинку, свічки і те, що зазвичай буває вдома на свято. Коли я сама вдома в Хельсінкі, то шукаю естонський телеканал і вмикаю його. Хоча картинку і не показують, але й голосу достатньо. Коли я в гостях у Хукки, то, звісно, так не роблю. Адже тоді довелося б пояснювати, чому я дивлюся естонське телебачення. А я зовсім не хочу цього пояснювати. Зовсім. Не хочу відповідати на його запитання. Хоча й могла б. Мама ніколи не говорила зі мною естонською, навіть випадково. Жодного слова від неї не прослизне. Хоча іноді виходить так, що вона говорить фінською і естонською упереміж. Якщо вона говорить естонською з іншими, або навколо люди, які говорять естонською, вона перебиває розмову і запитує в мене, чи я щось зрозуміла. З року в рік вона запитує знову і знову. Хоча естонська – моя друга рідна мова – і я вивчила її, незважаючи на те, що мама була проти. Я поринула у відмираючу мову і не відмовилася від неї, хоча після нашого повернення до Фінляндії мама за кожне естонське слово давала мені щегля або добрячого прочухана, поки ніхто не бачив. Найважче було після поїздок до Естонії, коли я жила в оточенні естонської мови і чула її багато. Тоді почала говорити обдумано. Спочатку думаю, а вже потім кажу. Згодом
перестала говорити естонською в Естонії зовсім. На це пішло не надто багато часу, а заразом уже не було і змішання мов, хоча інколи я думаю естонською. І розуміння естонської не щезло назовсім. Але мама не вірить. Коли мама не чула з моїх вуст естонської років 10, вона говорила з естонцями естонською, а зі мною – лише фінською. І якщо говорене призначалося не для моїх вух, вона не перекладала фінською і вважала, що я нічого не зрозуміла. Я дозволяла їй думати так і прикидалася дурною. Отож, отримала змогу чути багато кумедного про себе та інших. Коли в Естонії приходили гості, і я дуже довго мовчала, бо не можна було говорити естонською, я із задоволенням говорила фінською. І тільки мама розуміла мене, а її потім питали, чи розмовляю я естонською. Інколи запитували просто в мене, але мама завжди відповідала першою, мовляв, ні. Вона пояснювала це схожістю і змішуванням мов. Адже жахливо, коли у Фінляндії трапляється почути слово естонською у пісочниці. Але вона не таврує всіх дітей росіянами, які є скрізь у всій Фінляндії. Хоча запекла б їх разом із різдвяним окостом і подала з гірчицею. Естонське громадянство не слід рекламувати у Фінляндії. А потім вона розказує, що трапилося після того, як цілою сім'єю були в Талліні весь рік. Хоча в Талліні я з мамою говорила лише фінською, після повернення додому виявилося, що я повністю її забула. Як тільки пройшли фінську митницю, я відразу ж почала говорити естонською. Мама не дозволить, щоб така ситуація повторилася. Мамина тітка сказала прямо, що не сприймає таку мовну політику. Але інші тільки посміхалися, хоча й дивилися з подивом, чому мама не хоче ставити естонський штамп на дитину у Фінляндії. Решта не промовили й слова, адже ніхто не хотів ставити під загрозу контакти з іноземцями. Але ніхто не повірив, коли мама сказала, що фіни сприймають естонців як росіян. Росіян в російській команді. В цьому мама, звісно, права. Для фінів естонці таки були росіянами. Довго. Значна частина фінських школярів почула про існування естонців тільки тоді, коли вивчала тему споріднених народів. Тоді вони широко розплющували очі і здивовано вигукували, мовляв, виявляється, за 85 кілометрів від Гельсінкі живе народ, про який вони абсолютно нічого не знали. Ну, звісно, сім'ї, в яких переважали ліві переконання, возили своїх дітлахів до Талліна, Сочі чи Ленінграда, але для інших ці міста могли бути хоч на дні моря або на місяці. Якщо у Фінляндії траплялося чути про естонське походження, першим запитанням було, чи вмію я говорити російською? Чи гралася в дитинстві з російськими дітьми? В які ігри там грають? Яким боком це стосується естонського походження?
Було б дивним, якби мама в Естонії говорила російською в домашніх умовах, чи, приміром, якась незнайома людина. Окрім того, мама ніколи не вчила мене російської і ніколи не дозволяла вчити, навіть більше, ніж естонську. Хоча від слів «спасіба», «пожалуйста», «хорошо» і «нічого» їй не вдалося мене вберегти. Ну та й годі з цим. Насправді, коли ми були в Естонії, з якоїсь причини і росіяни, з якими нам доводилося мати справу, чи то чиновники, чи то таксисти, завжди запитували в мами, щойно мене побачивши, чи говорю я російською. Іноді вони питали також, чи говорю я естонською. Але це, скоріше, була обмовка, не зовсім запитання. І моє знання мови мало викликати в них неабиякий подив. Мама завжди злилася. На задньому сидінні жовтої «Волги», під час реєстрації паспортів на зелених плюшевих стільцях, у кімнаті очікування на червоних пластикових стільцях, портрети видатних вождів партії під поглядом знизу. Її злість була очевидною, і хоча відповідала вона лише однослівно, обличчям до міліціонера чи таксиста, їй скрізь ввижалося усміхнене обличчя великого вождя. Члени фінських комуністичних сімей не могли зрозуміти, як це я не говорю російською. Це здивування позначалося у них на обличчі, коли вони чули про те, що мама естонка. Навіть якийсь азарт. Зараз, 10 років по тому, відчуваю, що вони уявляли мене і маму розмежованими через розуміння політики радянської Естонії. І з цього і випливали всі оті дивні запитання і дивна завзятість. Вони не могли уявити, що Естонія не була для нас першою в світі радянською країною, за якою мав би слідувати весь світ. І що радісні вигуки по радіо щодо приєднання Естонії до Радянського Союзу тривали доти, поки не наказували їх припинити, і що ті вигуки підтримки, не були спонтанними. Вони були ретельно прописані і ретельно прокричані, згідно з написаним. І вся радість, і все хороше в Радянському Союзі було саме таким. Вони не розуміли, що моя хоробра мама з Прибалтики, хоча й вийшла із великого і могучого союзу держав, із Союзу Радянських Соціалістичних Республік, була білою патріоткою, котра у молодших класах не чіпляла на шию червону піонерську краватку, як слід було, лише говорила, що це душить її, за що її усіляко залякував учитель. Мовляв, а раптом хтось напише рапорт, що в його класі говорять таке. Бо викладач посмів повстати проти Союзу і виховує небезпечне для комунізму покоління. Вчитель не хотів до Сибіру. Тому мама і мене виховувала мовчункою, бо неправильні слова могли бути в прямому сенсі вбивчими. Але мовчання, в яке мама мене огортала, не було мовчанням слухняної дівчинки з довгою косою. У ньому не було нічого спільного з правильною тишею, окрім німування. На думку мого терапевта, досить чудно, що мама не говорила зі своєю дитиною рідною мовою. Навіть ніяких ласкавих слів, ніякого лепетання, тільки на чужій мові, якою важко висловити почуття. Вона лишається чужою і дивною.
І відтак розмова з дитиною стає чужою і дивною. Я здивувалася. Невже це дивно? Ніколи не гадала, що мені могло б сподобатися бути інакшою. Але, добре подумавши і порахувавши, дійшла висновку, що не знаю жодної багатомовної сім'ї, де дитина не хотіла би вивчати мови обох батьків. З великою охотою вивчають мову, яка була рідною для поколінь, що жили раніше. І коли я вперше у Фінляндії почула, як дитина говорила змішаною фінською і французькою, я зрозуміла, що немає нічого дивного в тому, що вона змішує у розмові слова з обох рідних мов. Я не була ніяким винятком. І це виникає не через схожість мов. Це погано, коли дорослий хоче, щоб якась одна мова повністю переважала у мові дитини, як того вимагає мама. Мама вирішила за мене й те, що мені не треба виховуватися в Сузі Суомі, і тільки глибоко в моєму серці залишилися спогади про цю землю, звідки вона родом. Ні, ми більше туди не поїдемо. Ні. Хоча вона й сумувала, і хотіла назад. Цих подорожей більше не існувало. Про них не говорили нікому у Фінляндії. З мене мала вийти фінка. Треба говорити і ходити, як фінка, виглядати, як вони. Хоча я і довго була відсутня в цьому середовищі. Десь там, де рукави у жакета були різної довжини і занадто короткі, як на мене. І черевички, що натирали ноги при кожному кроці. На додачу, я була ще й фізично непідхожою згідно з таблицею ваги. Ти ж розумієш, що треба починати стежити за собою. Анна не розуміла. Але медсестра не раз питала зріст батьків і наполегливо показувала мамі папірець, на якому значилися вага і зріст Анни. Хоча Анна знає і без запитань, що мама нічого з папірця не зрозуміє. Скаже лише, що чим офіційніша справа, тим більше брехні. Я досягала теперішнього вигляду 14 років. 14 років харчового туризму, режиму і харчового календаря. І час минав у підрахуванні кілограмів і калорій. Рішуче спалювання калорій. Один підйом, спуск сходами, забирає 2 калорії. Один спуск сходами – 1 калорію за раз. Шкільний день займав приблизно 300 сходинок. Рахунок часу разом з кілограмами почався в той рік, коли мій зріст зупинився і медсестра захвилювалася. Була на той час 160-сантиметровою дівчинкою і квит. Розмір ноги закріпився вже давно, кілька років тому. В класі була найважчою дівчиною. Найважчою дівчиною в класі найнижчого ступеня. 53 кілограми і 160 сантиметрів маминого зросту, хоча мені було лише 10.
треба остерігатися. Я завжди насторожі. Прикрий плечі. Підніми руки догори. Сорочка має бути достатньо великою. Чим більше, тим краще. Ніякої уваги до збуджуючих фантазій грудей. Бо ніколи не знаєш, звідки прийде Оскар. І друзі Оскара. Інколи Оскар переслідував. Інколи на хлопця натикалася випадково. Інколи Оскар спокійно чекав на Анну, і вчителі підсміювалися. Бач, як Оскар уміє любити цю дівчину. Так воно й було. Звісно, про це знали схвальні вигуки, багатозначні погляди. Анна не наважується зав'язати шнурки на взутті біля гардероба, а бере взуття в руки і вислизає першою з класу і біжить на перший поверх у дівчачий туалет. Тільки там взувається, зав'язує шнурівки, прислуховується, як інші йдуть на вулицю, і чи чутно голос Оскара, чи він уже пішов, чи видніє його червона сорочка десь у дворі, чи Оскар залишився чекати. Напевно, що так. Хіба що подумав, що Анна вже пішла додому, тоді він може квапитися слідом, щоб наздогнати Анну. Анна дивиться на годинник і чекає чверть години. Ніхто з друзів Оскара не може чекати більше, валяючись і потягуючись на шкільному подвір'ї. Нікого більше нема на подвір'ї. Анна видивляється на дорогу якомога довше. Чи є там ще хтось, хто б міг помітити Анну? Анна вибирає маршрут, на якому найменш реально зустріти Оскара чи його друзів. Хоча їх можна зустріти де завгодно. У такому глухому маленькому фінському містечку Оскар чи хтось інший у будь-яку хвилину може виглянути з-за рогу. І що тоді, якщо Анна буде одна? Ну, тоді ще можна врятуватися, а якщо це трапиться на очах когось із жителів, чи ще гірше на очах у мами? Ні, це неможливо. Такого не можна дозволити. Анна не стерпить, щоб її батьки побачили, що Оскар робить Анні. Як руки Оскара хапають, пролазять, мнуть і роблять непотребство. Тому Анна постійно насторожена під час прогулянок містом. Вона помічає кожну нову людину, яка з'являється в межах її кругозору. Здригається, побачивши хлопця-однолітка, стає неначе паралізована, застигає на місці, а руки стають холодними і пітніють. Коли десь далеко вона побачить таку саму світлу голову, як в Оскара. Але це не Оскар. Хлопець обертається і дивиться з батьком на якісь нові спортивні товари. Занадто кругла голова і занадто високий, щоб бути Оскаром. Мама не помічає, що Анна завмирає, наче статуя, і намагається стати максимально непомітною. Це сором, те, що робить Оскар, що роблять його друзі. Це не моя провина, чесно. Я не можу нічого вдіяти з тим, що в молодшій школі в мене першої з'явилися груди. І навіть якщо це закладено в мені генетично, це не значить, що інше є в моїх генах. Ні, нема того, про що ви думаєте. Ви думаєте неправильно. Тримайтеся подалі від мене. Не можна. Я ж бурну цей камінь, якщо не відійдете. Справді кину. Ні, не можна, не можна. Дерев'яні черевички падають на підлогу, стукають із дивним звуком. Мама кинула їх мені прямо в груди.
маленькі, чутливі, кругленькі і непристойні груди. Мама пішла на вулицю, і двері ляснули. Дерев'яні черевички з'явилися зовсім неочікувано, без попередження. Я сиділа одна в кімнаті, спокійна, аж раптом черевичок врізався в груди. Вони боліли й раніше. Декілька тижнів тому почав сочитися якийсь жовтий гній. Не знаю, що це, але ні в кого про це запитати. Це занадто стидко. Хоча насправді я не знаю, що в цьому стидкого. Ну, вирішила, що це нижня сорочка з якогось матеріалу, що так впливає. Чи, може, гнійність викликана генами? Кладу вату між грудьми і сорочкою, щоб жовта рідина не проникла через одяг і щоб спідня білизна не липла до грудей. Бо вже кілька разів траплялося так, що гній засихав, і віддирати сорочку від грудей було дуже боляче. Хух! Шви на сорочці тільки погіршують ситуацію. Починаю ходити з розчепіреними ліктями, щоб сорочка менше торкалася грудей. Ой-ой-ой! Протягом року намагалася уникати бігу і стрибків. Але через Оскара мені інколи доводиться бігати. Бо те, що робить Оскар, трапляється вдвічі частіше через оті груди. Перу одяг таємно. В сауну ходжу сама. Перевдягаюся лише наодинці чи в темряві, щоб ніхто не побачив, що відбувається з грудьми. Ватні тампони. Їх треба міняти досить часто, бо вони починають тхнути. Але коли я їх міняю, то треба спочатку намочити і повільно тягти, перш ніж гній витече, і тоді швидко нові на те місце. Використану вату ховаю за шафою. Інколи розглядаю, особливо найбільші тампони, і це так само захоплююче, як для якоїсь дитини куштувати власні шмарклі. Це тривало довго. Не можу піти разом з однокласниками поплавати. Мені треба подивитись щось, але ніколи не кажу, що. Потім беру з аптечки мазь, про яку сказано, що вона підходить і для ран на сосках, і використовую її. Коли запалення минає, викидаю стару вату і купую бюстгальтери. На сосках виразки залишаються надовго. Постава випрямляється, груди виставляю наперед. Я горда. Після схуднення ще більш горда за своє красиве тіло, яке слухається моїх наказів і дозволяє оточенню помічати мене. Мені 12 років. Ми в гостях у бабусі в селі. Це було саме тоді, коли мама жбурнула дерев'яні черевики мені в груди. Хтось на кухні миє посуд. Це має бути бабуся. Посуд дзенькає. Як правило, мама сама мила посуд. Це її робота тут, у селі. Але зараз у мами інше завдання. Вона стоїть переді мною, і вона зла. Я щойно вдяглася, щоб піти з нею до сусідів.